Вітаю, глядачів. Сьогодні говоримо, як проходить додаткова вакцинація від поліоміеліту на Сумщині, з чим це пов'язано та яка небезпека від цього захворювання. І сьогодні зі мною у студії Ольга Гапієнко, головна спеціалістка управління охорони здоров'я Сумської ОДА, та Галина Христенко, завідувачка відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Сумського обласного центру контролю і профілактики хвороб. Вітаю вас у цій студії. Вітаю. Пані Галина, моє перше питання до вас. Власне, яка зараз епідситуація з поліоміелітом і, власне, з чим пов'язана додаткова вакцинація? Що стосується епідемічної ситуації, яка була у нас в Україні у 2021 році, то треба сказати, що зареєстровано два випадки захворювання на поліоміеліт у дітей із Рівненської області, півторарічна дитина захворіла, і дитина із Закарпатської області, 12 років. Ці діти були не щеплені, батьки в обох сім'ях відмовлялись від проведення щеплень, хто з релігійних переконань, хто не аргументуючи, чому так вважалось просто. Інфекція начебто далеко, і вона не дуже турбувала наше населення, але треба сказати, що на один випадок паралітичного поліоміеліту 1% є маса випадків захворювання без паралічів. Можуть бути якісь абортивні форми, але люди, які інфіковані, вони є джерелами інфекції для здорових людей. Тобто інфекція може поширюватись дуже швидко. І небезпека цієї інфекції заключається в тому, що частина захворілих має паралітичну форму захворювання. Зазвичай це уражаються нижні кінцівки, і з такими наслідками, з паралічами, людина буде вже до кінця життя. До цього ще повернемося. Власне, оці два випадки в Рівненській, Запорізькій області. Чи правильно я розумію, що вони стали саме от стимулом того, щоб почалася додаткова вакцинація? Звичайно. Для того, щоб призупинити розповсюдження поліовірусу, який викликає захворювання у насамперед дітей, потрібно додаткове введення поліомієлітної вакцини для того, щоб епідситуацію нормалізувати. Дякую. До вас запитання. Поясніть, будь ласка, власне, який, вірніше, регламент щеплення, який календар щеплення і додаткова вакцинація. Що ми маємо на увазі? Це ще одна додаткова доза, чи це, можливо, просто посилений процес контролю за вакцинацією? Так, в цілому у нас в Україні для того, щоб вакцинувати дітей, у нас існує календар профілактичних щеплень. Він затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я номер 595, і внесені зміни потім були протягом останніх 10 років внесені зміни. І протягом свого життя дитина повинна отримати 6 вакцинацій. Перша вакцинація від поліоміеліту розпочинається в 2-місячному віці. Це вакцина інактивована поліоміелітна вакцина. Скорочено ми її називаємо ІПВ. Потім 4 місяці дитина повинна отримати ще одну вакцинацію вакциною ІПВ. І оці дві вакцинації ІПВ на цьому закінчуються. В 6 місяців отримує дитина вакцинацію вакциною ОПВ, оральна поліомієлітна вакцина. І потім, слідуючи три вакцинації в 1,5 року, в 6 років і в 14 років відбувається вакциною ОПВ, оральною поліомієлітною вакциною. І так протягом життя дитина отримає 6 щеплень. Я вже сказала. Але бувають такі випадки, коли, наприклад, батьки, можливо, відмовлялися, можливо, якісь були захворювання у дитини. І на сьогоднішній день ми спостерігаємо таку ситуацію і в Україні, і у нас в області, я буду говорити, нехай за нашу Сумську область. Є діти, які з певних причин не повністю отримали вакцинацію поліомієлітною вакциною, як ІПВ, так і ОПВ. Як реакція на спалах поліоміеліту в Рівненській і Закарпатській області, у нас в Україні передбачена додаткові або турова вакцинація проти поліоміеліту.
це така реакція, це нормальна реакція, тому що Україна дбає про своє населення, ми хочемо захистити дітей від такого страшного важкого недугу, як поліоміеліт. Адже ми знаємо, Галина Івановна сказала, що у цих дітей двох, що мають важку форму захворювання у вигляді паралічів, контактних теж обстежили, і у контактних 20 дітей виявлені штам поліоміеліту типу 2. Тобто ці діти, вони не захворіли, але в них цей вірус є. Очевидно, якщо дитина або вакцинована, то вона захист має великий захист у вигляді імунітету. А якщо дитина не вакцинована або не повністю вакцинована, то ризик захворіти поліоміелітом у такої дитини надзвичайно великий. І от додаткова вакцинація, вона і передбачає введення на сьогоднішній день вікова категорія, яка підлягає додатковій турі вакцинації, це діти віком від 6 місяців до 6-річного віку. Як визначити 6-місячний вік? Це станом на 1 січня 2022 року. Діти, які народилися в 2021 році, мають 6 місяців. Ці діти будуть підлягати додатковій вакцинації проти поліоміеліту. Це діти 2020-го, це діти 2019-го, 18-го, 17-го і весь 2016 рік. Тобто це вікова категорія від 6 місяців до 6 років. Перший тур вакцинації розпочинатиметься з 17 січня, ось уже з понеділка, і триватиме до 31 січня, 2 тижні. Розпочинаємо тим дітям, які взагалі не мали нуль вакцинацій, інактивованою поліомієлітною вакциною будемо вакцинувати перший тур, або мають лише одну дозу вакцини, інактивованої поліомієлітної вакцини ІПВ, теж про що ми говорили. Ви можете пояснити для глядачів більш доступно, от що це за типи вакцин, тобто що це за види? Інактивована поліомієлітна вакцина – це якісна вакцина, вона сертифікована, дозволена до застосування в Україні, виробник її Франція. Це найбезпечніша вакцина, від неї практично ніяких не буває ніколи ускладнень. Ця вакцина інактивована, тобто вона має неживий вірус поліомієліту і всі три типи вірусу, а їх три – перший, другий і третій – входять в склад цієї вакцини. Вакцина досить легко переноситься, вона легка в застосуванні, тому і перші два щеплення, я вже сказала, в 2 і в 4 місяці передбачено саме цією вакциною. Якщо дитина не отримала вакцинації, навіть в додаткову турову вакцинацію, про що я говорила, то вона не може бути допущена до вакцинації оральною поліомієлітною вакциною. А додаткова вакцинація оральною поліомієлітною вакциною, вона буде після того, як ми закінчимо турову вакцинацію інактивованою поліомієлітною вакциною через місяць. І передбачено 2 тури вакциною ОПВ додаткової вакцинації, другий, третій. І якщо з якихось причин дитина не встигла отримати щеплення в ці 3 тури в січні, в березні і в травні, получається так, то буде підчищаючий тур. Тобто це так передбачено законодавством, це така практика і світова, і в Україні ми використовуємо, в принципі, світову практику, яку нам рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Ще один уточнюючий момент. Чи правильно я зрозуміла, що от є два, умовно так кажучи, види вакцини, види введення? Тобто так, інактивована каплі, правильно ж? Інактивована ні. Інактивована поліомієлітна вакцина – це вакцина, яка вводиться ін'єкційно, внутрішньо м'язево. А оральна поліомієлітна вакцина – це жива вакцина. Це ті звичні, як ми говоримо, капельки рожевого кольору, які вводяться дитині через ротик. Тобто для того, щоб ввести інактивовану поліомієлітну вакцину, тут потрібно навички медичної сестри. А для того, щоб ввести оральну поліомієлітну вакцину, тут це просто потрібно мати навички спілкування з дитиною, щоб вона відкрила ротик. До тим саме вакцин, наявності вакцин в області повернемось. Пані Галино, стосовно от типів поліоміеліту, які вони є і от чим характерні саме випадки Рівненська і Запоріжжя? В Закарпаття, перепрошую. Значить, у нас, тобто, згідно класифікації, відрізняють 3 серотипи збудників поліоміеліту. Перший, які вважали, що він більш поширений і більш такий агресивний. Другий тип, який зустрічається більш рідко. І третій тип.
І на сьогодні на арену виходить другий тип поліовірусу. Хочу сказати, що небезпеку становлять дикі штами вірусів. Вони циркулюють на територіях тих країн, де відбуваються якісь соціальні негаразди, чи то війни, чи то населення живе в таких труднодоступних районах. І сьогодні такими країнами є, наприклад, як Афганістан, Пакистан. Правильно я розумію? І там зараз іде циркуляція саме. Іде циркуляція. І також віруси в зв'язку з міграцією населення заносяться і на благополучні території. Але якщо є такі проріхи, як частина дитячого населення не щеплена, то, звичайно, інфекція заноситься і мають місце такі ускладнення і підситуації. Я хочу звернутися до таких минулих часів, коли не проводилась імунізація проти поліоміеліту, і періодично виникали спалахи захворювань, коли були втягнуті і діти, і дорослі, хворіли десятки тисяч, сотні тисяч осіб, 10% помирало, оскільки дихальна система уражалася, дихальні м'язи, а 40% мали наслідки у вигляді паралічів. Після того, як була введена імунізація, це було на територіях республік колишнього Радянського Союзу в 59-60-х роках минулого століття, рівень захворюваності знизився в 400 разів. І населення так сприймало, що інфекція відступила. І великий негатив мала антищеплювальна пропаганда, яка почалася з кінця 80-х років. І тоді у нас почали підіймати голову інфекції, такі як дифтерія, як поліоміеліт. У мене є такі дані, що в 91-96 роках в Україні зареєстровано 36 випадків поліоміеліту в 5 областях. Наша область до цих не відносилися, оскільки показники щепленості у нас були достатньо високими, але кожний случай паралітичного поліоміеліту тягне за собою ще масу випадків поліоміеліту, такі абортовані форми або носійство. Тобто люди розповсюджували інфекцію серед оточуючих. А щодо нинішньої статистики в Україні, я так розумію, тільки от ці два випадки. В 2021 році два. Так. А щодо Сумської області, коли востаннє було зафіксовано? Згідно архівних даних, з 60-х років в Сумській області не було зареєстровано випадків паралітичного поліоміеліту. Тому народ трішки заспокоївся. Пані Ольга, а стосовно підозру, чи є статистика? Так, у нас в цілому в Україні запроваджена така, скажімо, статистика ведеться, і щоб ми спостерігали, вели належне спостереження за поліомієлітом кожного року, у нас виявляються так звані гострі в'ялі паралічі. Тобто це діти, у яких раптово, з якихось незрозумілих причин, або піднялась температура. І головне, що це виникають болі в ніжках, в суглобчиках, або просто в ніжках діти скаржаться. І це вже батьки звертаються, і лікар повинен якби запідозрити, що, щоб тут не було поліомієліту. І в даних випадках ми щоб так просто сказати, ми виставляємо діагноз гостро-в'ялого паралічу. Це перша сходинка до діагностики поліомієліту. В цьому році в цілому кожна область має норматив. В нашій області це 4 випадки на рік ми повинні виявляти. В цьому році виявлено було 5 випадків. Тобто в області, як ви бачите, в 21-му році було 5 випадків. Медичні працівники завжди насторожі. Ми працюємо разом із центром, медичні працівники з центром контролю і профілактики. Тому ми досить таки непогано в цьому напрямку працюємо. А стосовно кількості щеплених, наскільки у нас область в цьому прогресивна, скажімо так. Отже, яка кількість щеплених дітей, тих, які в процесі, взагалі не щеплених, чи є така статистика? Значить, за підсумками 2021 року щеплення проти поліоміеліту отримали майже 35 тисяч дітей.
і питома вага охоплених імунізацією, особливо дітей першого року життя, становить 97%. У старших вікових групах дещо менше. І залишилось нещепленими близько 3 тисяч дітей. А взагалі проведено щеплення, оскільки діти молодшого віку отримують щеплення триразово, близько 48 тисяч щеплень проведено дітям. Ну і порівняно, тобто є у нас до чого ще прагнути, але все ж таки порівняно з іншими областями, наша область, ну, все ж таки виглядає краще. І будемо сподіватися, що і кампанію з додаткового туру ми проведемо. Можливо, те, що у нас, якщо я не помиляюся, із 60-х років немає випадків, можливо, це якось, верніше, неможливо, а це звичайно, пов'язано саме це з пов'язано з тим, що все ж таки йде високий рівень охоплення. А стосовно протипоказань, чи вони є? Так, протипокази до проведення профілактичних щеплень, вони теж передбачені нормативною базою наказу Міністерства охорони здоров'я від 2019 року, наказ 2070. І протипокази цим наказам до проведення щеплень, особливо, якщо ми говоримо про поліоміеліт, це абсолютне протипоказання, анафілактична реакція на попередні щеплення. Тоді, якщо це, ну, скажімо, є підстави так вважати, якщо це зареєстровано документально, то це буде абсолютно під черкою. І це, якщо дитина має важкий і вроджений імунодефіцитний стан, тоді в даному випадку є протипокази до введення живої вакцини, тобто вакцини ОПВ. А інактивована поліомієлітна вакцина навіть показана, щоб попередити розвиток поліомієліту. Це практично єдині протипокази до проведення щеплень. Ну і, звичайно, гострий стан, якщо дитина хвора на гостру респіраторну вірусну інфекцію, чи має загострення хронічного захворювання, то в даному випадку теж відтермінується до моменту одужання. От стосовно того, як зараз у нас буде проводитися додаткова вакцинація, яка кількість у нас вакцин наявна, чи всі є? Так, якщо ми говоримо про додаткову вакцинацію, то додаткової вакцинації на перший тур вакциною ІПВ у нас підлягає дітей близько 1400, таких діток відібрано. І вакцина ІПВ, у нас її достатня кількість в області. Я хочу наголосити, що вона якісна, сертифікована виробництва Франції, і вона є в кожному лікувально-профілактичному закладі охорони здоров'я, тому батьки можуть звернутися до свого лікаря, з ким уклали декларацію, це сімейний лікар чи лікар-педіатр, і провести цю вакцинацію. Якщо ми говоримо про вакцину ОПВ, то на сьогоднішній день в області є вакцина, але Міністерство охорони здоров'я, теж Всесвітня організація охорони здоров'я, ще якби опрацьовують питання введення оральної поліомієлітної вакцини. Тому що вакцина ОПВ, якою буде проводитись додаткова вакцинація, повинна в її склад входити ослаблений вірус поліомієліту типу 2. Тобто на сьогодні вона жива, але вона ослаблений має. Тобто то ІПВ – це інактивний. Вона не жива вакцина, а ОПВ – ослаблений вірус поліомієліту. І саме той тип вірусу поліомієліту, який викликав захворювання у дітей в Закарпатті і в Рівненській області, передбачається, щоб він і входив у вакцину ОПВ для додаткової вакцинації в цілому по Україні. Тобто надходження вакцини ОПВ ми ще чекаємо. Ну, з огляду на те, що ця вакцинація, цей тур буде проходити аж в березні, то ми встигнемо її отримати і підготуватися. Стосовно того, от як саме буде відбуватися саме вакцинація, я маю на увазі організаційні моменти. Це тільки в лікарнях чи, можливо, там в дитячих садках є варіант? На сьогодні у нас, як я вже сказала, вакцинації ІПВ підлягає не така велика кількість дітей, то дітей будуть викликати лікарі, педіатри, сімейні лікарі до себе і проводити на місцях в закладах охорони здоров'я. До речі, якщо це розмежовування йде, ми ж вакцинуємося і проти коронавірусної інфекції, то тут абсолютно безпечно, бо це передбачено теж законодавством, наказ Міністерства охорони здоров'я.
здоров'я 280, він теж від 2019 року, і передбачається розмежування у проведенні щеплень навіть дітям і дорослим. Це передбачено розташування постійних і тимчасових пунктів щеплення. Тобто, якщо це ми говоримо про заклад охорони здоров'я, то це йдеться мова про постійний пункт щеплення. І якщо, щоб не перетиналися з ковідною вакцинацією, ковідна вакцинація відбувається в один день, а вакцинація по плановим щепленням, і в тому числі додаткова турова вакцинація, зовсім в інший день, або по часам. Зранку турова вакцинація, після обіду ковідна вакцинація, або в інших, в різних приміщеннях. Тобто тут варіанти абсолютно можна бути впевненим. У нас уже ми рік проводимо вакцинацію проти ковіда, ми є напрацювання, ми вже навчилися, як розмежовувати. Якщо це про вакцинацію ОПВ, то цій вакцинації підлягає все, туровій вакцинації, підлягає вся вікова категорія дітей віком від 6 місяців до 6 років. Про вакцинацію ІПВ я сказала, що це ті діти, які або взагалі не мають щеплення, або мають лише одну вакцинацію ІПВ. А вакцинація ОПВ – все вікова категорія. Не в залежності, має дитина вакцинацію, повний вакцинальний комплекс, чи якесь пропустила, вона все рівно мусить отримати ці два тури вакцинації, вакцини ОПВ. А ще один момент уточнити, батьків якось будуть попереджати, що в цей день проходить вакцинація від поліоміеліту? Чи вони так, самі мають звичайно. Слідкувати? Ну, я думаю, що і батьки будуть, скажімо, в засобах масової інформації. Цієї інформації досить багато на сьогоднішній день з'являється, що у нас відбувається додаткова вакцинація проти поліоміеліту. Ну і медичні працівники теж будуть викликати своїх, з ким дітей, батьків з дітьми, з ким заключена декларація. Тому що для проведення вакцинації потрібна згода, інформована згода батьків або законних опікунів. Без цього неможливо проведення будь-якого медичного втручання, в тому числі вакцинації. І дитина та, яка відвідує дитячий садочок, це будемо знову ж таки опрацьовувати це питання, тому що на тому ж самій вакцинації проти ковіду ми навчилися виїзні сесії проводити. Це можливо в садочок виїхати медичному працівнику, медичній сестрі і лікарю, і організовано там провести щеплення. Ну, звичайно, з дотриманням холодового ланцюга і з дотриманням санітарно-епідемічних заходів. Тому це питання, ми, до речі, з департаментом освіти теж це питання вже опрацьовували. Вони проінформовані про ці наші заходи. Дякую. Пані Галина, ще один момент. Можливо, я не зовсім правильно зрозуміла, але ви уточните. Якщо людина захворіла на поліоміеліт, то не обов'язково в неї є симптоми, чи правильно я зрозуміла, так, що так. Вона може бути просто переносчиком? Вона може бути переносником. Наскільки це контактна хвороба, тобто наскільки швидко поширюється? Хвороба досить контактна. Вірус з організму хворої людини або носія виділяється із кишківника з фекаліями і розповсюджується в середовищі. До організму здорової людини інфекція може потрапляти з брудними руками, через забруднені речі, з забрудненою їжею, забрудненою водою. І зважаючи на те, що серед захворілих така кількість безсимптомних форм, можна собі уявити, що інфекція розповсюджується дуже швидко. Вірус, він досить добре переносить температури низькі, і він інактивується при кип'ятінні 70 градусів кілька хвилин. Але якщо температура, яка в середовищі життєдіяльності, це 20 градусів, то він може дуже довго зберігатися. І навіть потрапити через якийсь час після того, як людина виділить його. А стосовно от саме небезпеки від поліоміеліту, це тільки параліч чи, можливо, ще якісь ускладнення? Паралітичні форми і є форми, коли наступає як параліч дихання. Тобто це взагалі такі стани, коли важко врятувати хвору людину. От ми говоримо, що є ті, от кого помітні симптоми, а ті, хто безсимптомно. Можливо, все ж таки можна якось визначити, що людина переносчик хвороби? Чи все ж,
поки не здасе аналізи. У деяких хворих так є абортивний перебіг захворювання, можливе ураження кишківника, прояви ГРВІ, підвищення температури, біль у горлі, і можуть ще бути симптоми ураження мозкової оболонки. Ну, таких 10% десь. До 10%. А інші люди можуть переносити безсимптомно і поширювати інфекцію, навіть самі не знаючи, що вони є хворі. Тобто вірусоносії. Якщо ми говоримо про групи ризику, в моєму уявленні, то це діти. Будь ласка, можливо, я помиляюся, чи є групи ризику? В першу чергу, це діти, але я вам наводила дані, що в 90-х роках у нас 36 випадків, серед цих хворих були і дорослі. Хворіли навіть і дорослі з такими наслідками. Але все ж таки, перша група ураження – це діти. Переважно діти не вакциновані, оскільки все ж таки дорослі, вони отримували щеплення від поліомієліту, і захист мають, і у них… Тобто, статистично діти вражаються часто, більш часто, ніж дорослі. А стосовно перебігу захворювання от саме в країнах Центральної Азії, ми про них вже згадували. Що ще там відомо? Наскільки швидко поширюється там поліоміеліт? І чи досі він там циркулює? Можливо, вже є спад. Про це щось відомо? Ми знаємо таку інформацію, що він там циркулює, і зважаючи на те, що там рівень охоплення імунізації низький, а є проблеми з гігієнічні проблеми, тобто поки що вплинути на те, викорінити інфекцію неможливо без додаткової імунізації і без дотримання гігієнічних навичок. А для того, щоб в Україні не було циркуляції вірусу, то який процент щеплення у нас має бути? Процент щеплення не менше 95% дитячого населення. Я б хотіла ще додати, що якщо діти отримують живу вакцину, то жива вакцина, ці безпечні штами розповсюджуються у середовищі, і вони теж відіграють свою роль позитивну в захисті населення. І на завершення, тут питання до обох. Ми в своїх ефірах, коли говоримо про поширення коронавірусу, часто просимо гостей сказати кілька слів для тих людей, які не вірять в щеплення, не хочуть робити щеплення. Що би ви могли сказати тим людям, які не хочуть робити щеплення проти поліоміеліту, вважають це непотрібним? Пані Ольго, будь ласка. Я хочу звернутися і до батьків, в першу чергу до батьків. Вакцинація – це єдиний, надійний, ефективний, найдешевший засіб захисту від поліоміеліту. В даному випадку, тим більше, що від поліоміеліту ліків не існує. І поліоміеліт – це надзвичайно важке захворювання, і якщо це вже паралітична форма, то вона закінчується тільки інвалідизацією. Тому, якщо батьки всі свідомі, вони люблять своїх дітей, то вони мусять звертатися і вакцинувати своїх дітей в повному об'єму, як того рекомендує наша медична на сьогоднішній день практика. Тому бажаю, щоб всі були здорові і тільки вакцинуватися. Дякую, пані Галино. Завершальне слово вам. Я погоджуюсь повністю з Олею Іванівною і хочу закликати батьків не протистояти щепленням, оскільки імунізація – це єдиний засіб захисту дитини. Я вважаю, що батьки повинні на ваги поставити або життя дитини, або неаргументовану відмову. Тобто альтернативи щепленням немає. Дякую, пані Галино, пані Ольга, за ваші відповіді. А на цьому ми завершуємо наш ефір. Нагадаю, матеріали цього випуску, попередніх, а також наші новини можете знайти на всіх цифрових платформах Суспільного. Побачимося, не перемикайтесь.